Дякую, мам, що завжди чекаєш мене вдома. Сьогодні, 12 травня, у День матері, журналісти інтернет-видання «20 хвилин» запитали тернополян, за що вони вдячні своїм матерям. За що ти хочеш подякувати своїй мамі? За те, що вона мене любить. За життя? За все, що мені мама мати дала? За першу чергу за життя. За все, що вона зробила для мене. Я її дуже ціную, її дуже поважаю, її дуже люблю. Дякую, мама. Мамі хотіла подякувати за її доброту, щирість, щоб вона завжди така залишалася доброю, молодою, яка зараз. Я прийшла сьогодні маму привітати. Ще ні. Дякую. Дякую вам. За життя, за виховання, за тобою. Вже встиг одна себе вітати. Скажіть, будь ласка, за що ви хочете подякувати своїм матерям? За щедрим життя. Дуже добра, щира. Сирець для мене. Я дуже люблю. Публікуйте фото у соцмережах з найріднішими. Ставте хештег «Дякую, мамо!» І хай завжди ваші матері будуть здорові.